Доброго дня, ми з України. Ви на каналі «Село і люди», і з вами я, Гануся з Рівненщини. Дякую вам, що заходите на мій канал, що якось реагуєте на мої відео, підписуєтеся і залишаєтеся зі мною, не покидаєте мене. Вивела свою курівщину. І просто не можу зняти оцю нашу поліську природу. І хоч Рівненщина є поліським краєм, але ми живемо біля Хмельниччини і Тернопільщини. І ось від нас починається Кременецький кряж. Уже починається така горбиста місцевість. І тягнеться він туди, й далеко до Карпат. Дуже гарна в нас місцевість. Хочеться любуватися нею щодня і щогодини, правда, за домашніми хлопотами не завжди це вдається. А люди, які приїжджають сюди, випадкові туристи, дуже кажуть, що в нас дуже гарно. А ми вже звиклися з цією місцевістю і живемо тут, як в Карпатах. Здається, недавно сіялися, садилися, а вже ось пора молотити. Уже ячмінь озимий поопускав свої колосочки, а це означає, що пора жнив. Будемо надіятися, що буде погода, бо дощі у нас трошки нам наробили шкоди. І будемо чекати жнив. Те вже жовті латочки, там зелені латочки. Коли вийдеш на горбок і дивишся на оці латочки, і думаєш, яка ж наша країна різноманітна. У нас росте все. Звичайно, завдяки людським рукам, але ми, українці, любимо працювати. У нашій місцевості росте дуже багато лікарських рослин. Ось тут пусте поле, яке ніким не обробляється, і тут чого тільки немає. Он ірінгіум, або, як ми в народі на нього кажемо, миколайчики, звіробій, чебрець. Дуже-дуже багато різних лікарських рослин ми маємо. А тут уже дозріває пшеничка. Гарненькі, рівненькі колосочки. Радіють сонечку, радіють теплу і радіють літочку. Уже проходить останній тиждень. І також треба буде їх молотити. Колись моя бабуся казала, що зерно, зернинка проходить 4 стадії розвитку. Це коли вона росте, потім вибиває колосочка, 2 тижні колосочок квітує, 2 тижні сповняється і 2 тижні дозріває. Ось так воно. Так що вже останній тиждень дозрівання у нас, будемо чекати жнив. Останніх декілька днів займаюся заготівлею вишень, тому що вони в нас якось не щороку родять. В цьому році трохи є, то треба зробити максимум заготовки. Вишеньку роблю переважно у своєму соку закриваю, щоб мені було і на компот, і в пиріжки, і в вареники. І в торт вона підходить для всього. Сьогодні знімаю трохи неоквітнику, тому що в мене зараз переважно робота з сухоцвітами, заготівля. Так що покажу вам свої злаки. Оце я знімала вже, коли вона росла, це яра пшеничка. Ось такий колосочок мені дала. Уже треба зрізати, поки вона зелененька. А тут у мене пшеничка жизель.
Подивіться, які великі у неї вуса. І вона дуже-дуже гарно виглядає у букеті, коли я її вибілюю. Вона така пишна, а вусики ніби прозорі стають. Тут у мене декоративне просо уже сьогодні буду зрізати перші колосочки, тому що йому не можна давати крепко випускатися з пазухи, бо воно буде таке розвіяне дуже. Ну і льон. Льон, бачите, які коробочки позав'язував. Ще трошки цвіте, але уже частину його я буду збирати. Тому що я хочу, щоб було трохи натурального зеленого кольору, а решту буде уже, буду жовтити, щоб був жовтенький такий, щоб більш дозрівший був. Льон така цікава культура, що він гарний і коли цвіте, і коли вже в коробочках. От подивіться, які гарні коробочки льону. Вони дуже декоративні, їх можна красити. Я часом їх фарбую в золото і срібло, вони так само дуже гарно виглядають у декорі. Також сьогодні буду робити ще зрізку безсмертника, тому що після дощу я чекала, поки він трохи підсохне. І безсмертник я зрізаю ось в такому стані, дівчатка, бачите, щоб він ще не показав жовту серединку. Він ще підсохне, він ще трошки відкриється, але саме в такому стані зрізаю безсмертник на сушку. Я вже робила одну зрізку, але його треба зрізати через 2-3 дні постійно, регулярно. Не можу не показати вам оцей сорт безсмертника. Тут суміш, звичайно, вони різні, але це низькорослий сорт, вони як карликові рахуються. І вони дуже-дуже гарно цвітуть, навіть якщо вони ще не розпущені, вони дуже-дуже гарно виглядають. Ось, бачите, вони набагато нижчі, але вони дають багато бокових пагонів і гарненько цвітуть, нацвітають. Це сьогодні буду робити зрізку. Ще тут у мене ось такі квіточки. Теж дуже гарно дають зрізку. Я позавчора зрізала і вже треба знову робити зрізку і сушку. Тому що коли вони переростають, вони непривабливі. Їх треба ось в такому напіврозпущеному стані зрізати. Ну вони зараз такі на сонечку відкриті. Ось в такому саме краще зрізати. Але цим ще теж нічого. Вони ще теж будуть гарненькі. А коли в них вже починають завертатися пелюсточки, на жаль, нема зараз такого вам показати, тоді вони вже все. Заячі хвостики. Бачите, які гарні кущики. Ну, зіллю то не можна дати раду. Любі мої друзі, тут просто вже немає слив. Я вже їх 4 рази сапувала. І ви подивіться знову. Ось бачите, що робиться. Засіялися дрібненькі, треба знову брати сапу і сапувати. Дощ добре, але для зілля то він стимулятор. Ще подивіться, який розкішний у мене лисохвіст. Або сетарія, як її називають. Подивіться, красунчик. Як справжній лисячий хвостик. Його колосочки я теж зрізаю на протязі цілого літа. Сушу, звичайно, у підвішеному стані донизу колосочками, щоб вони висихали отак рівненько. Хоч вони потім все рівно набирають форму отаку в букеті, але сушу так, щоб вони вирівнювалися. Вони весь час виганяють нові суцвіття із пазух. Зрізаєш, а слідуючи починають наростати. Це в мене, до речі, самосів. Я його в цьому році не сіяла, тому що я знаю, що він у мене кожного року сходить сам. А ще, друзі, хочу вам показати таку рослинку, яку я використовую також у своїх букетах. Це
голосу-голосу видно, або паніку. Ось бачите, який він. Подивіться, який ніжненький, маленький, китиці з зернинками на кінчиках. Ось цей, наприклад, він уже трохи перестояв. Його треба зрізати тільки в такому стані. Вони ніби пальмочки, і вони так будуть засихати, і коли висохнуть, дуже-дуже гарні. Ну, я його переважно тільки вибілюю. І використовую їх вибіленими. Ну, і, звичайно, у мене знову продовжується зрізка лаванди. Так що, буду казати вам до побачення. Всім тихого дня, здоров'я і дочекатися всім нашої перемоги. Допомагаймо нашим Збройним силам, молімося за хлопців і все буде Україна.